Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода нас очікує. За даними Черкаського гідрометцентру, погодні умови Черкащини продовжує визначати антициклон із заходу. За прогнозом, очікується мінлива хмарність без опадів. Температурні показники повітря вночі знизяться до -1, -2 градусів, а вдень піднімуться до 10-12 градусів тепла. Вітер північно-західний 3-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. 3 березня відзначається Всесвітній день дикої природи. Проблеми збереження довкілля та його окремих складових вже давно стали значним за обсягом напрямком міжнародного співробітництва світової спільноти. У руслі цих світових процесів знаходиться й Україна, яка взяла на себе низку міжнародних зобов'язань.